І взагалі, у якій державі таке можливо? То же самое и с депутатами, то же самое и с президентом. Вы декларируете путь в Европу. 21 век на дворе. В каком европейском государстве, еще раз говорю, в каком европейском государстве свобода слова так порицается? В каком, когда люди выходят, журналисты, показать, чем живет город, показать его славные места, показать отчасти его проблемы, на них нападают? Ну, а питання гарно було поставлено. В якій цивілізованій країні ця діч відбувається? Так от, дійсно, гарне питання. В якій цивілізованій країні це відбувається? Я думаю, немає цивілізованої країни, де, скажімо так, колаборанти мають право так вільно пересуватися і вільно пиздіти. Я знаю одне, що в багатьох цивілізованих країнах за такий, скажімо так, м'яко кажучи, піздьош, цим питанням не завжди займається Служба безпеки. Хоча вона займається, поспішно намагається цим займатися, тому що в кодексі досить часто, як поліції є, я бачив, як в Англії працюють поліцейські, вони досить часто забирають до своїх бобіків людей, які були зі сторони жертви. Ну от реально, були якісь протести, люди якісь неправі взяли, почали когось хуярити. І поліція, як правило, розборонила і забрала того, хто, по-моєму, став жертвою. Хоч тобі здається, о, а що? А тому що правопорядок. Вони зберігають правопорядок. Якщо є хтось, хто буде дратувати спокій, подразнювати цей суспільний спокій, вони того заберуть. Незважаючи на те, що, можливо, це права людина. Тобто, якщо у тебе тут проходить якийсь мітинг, просто були протести в Бірмінгемі, я знаю, і там от BNP хотіло, British National Party, хотіло зробити протести, що типу, це наша земля, іммігранти валіть звідси. Так справа в тому, що це рознеслося по мечетям, і вже з самого ранку, по-моєму, всі пакистанці, і мусульмани були там, і British National Party прийшло на свій захід, але прийшло пізніше. Ну, прийшло на свій час. Але там уже були всі мусульмани. Так вони почали пиздити білих, британців, дідів, ну от, блядь, без розбору. Поліція от цих всіх дідів забирала. Вона британців? Так, да, британців. Поліція забирала. Які британці, які прийшли організовано на свій захід, да, але да, через те, що вони прийшли, да, і виглядали як провокатори? Ні, вони не виглядали як провокатори. А British National Party, люди мали прийти на певний протест. Але до цього протесту швидко, стихійно організувалась, типу, вся мусульманська спільнота прийшла. Ну і поліція може розігнати всю мусульманську спільноту. Хоча фізичних можливостей у поліції таких немає. Тому вони такі, типу, у нас тут. А люди якраз прийшла там 5-та година дня після роботи, і люди почали приходити на зібрання BNP. А тут уже мусульмани зі своїм протестом. І вони приходять і кажуть, чого ви поприїжджали? Ну, і, звісно, річ, вони їм влавлюють піздюлей. І поліція бере, там, типа, діда з розбитим там носом, і забирає діда, не пацана, який йому розбив, а діда. Правильно це, справедливо чи несправедливо, але поліція займається порядком. Тобто, чого я це все розповідаю? Я розповідаю те, що, скоріш, такими лазерівими, ківами і так далі, в цивілізованому суспільстві зайнялась би поліція. Але зайнялась би поліція з міркувань збереження їхнього життя. Того діда і багатьох британських націоналістів поліція звідти забрала для того, щоб, скажімо, щоб оцей протест мусульманський, який там був, просто не пішов активно кудись. Да? І просто для того, щоб зберегти життя тим людям, які прийшли на національні зібрання. Тому от поліція займалась цим. І, власне кажучи, оці лазери і так далі,
в будь-якому цивілізованому суспільстві ним би вже зайнялися. Тим більше треба розуміти, що цивілізоване суспільство – це суспільство, яке пройшло всі стадії не у спосіб запозичення, а у спосіб проживання їх. Коротше, насправді б, поліція їх би вже всіх спакувала б, тому що вона боялась би за їхнє здоров'я. Тому що вони боялися, що просто, я не знаю, просто не те, що якась організована група людей прийде і їм нашкодить, а просто буде якийсь британець, вип'є в пабі, буде йти додому, побачить Ілю Ківу і такий, блядь, давай його відпіздім. І прийшли і вбили, наприклад, не дай Боже, да? І, звісно, річ, поліція така, типа, ні-ні-ні, давайте цього чувака упакуємо, щоб, не дай Боже, нічого поганого не трапилось, тому що кому же щось в голову може стрельнути. Тому, з чого чувака це Іллю Киву? Ну, цього чувака, чи якщо б це було, наприклад, в Британії, отака партія ОПЗЖ, то їх би спакували. Спакували партію ОПЗЖ чисто тому, що вони б розуміли, що чи вони спакують партію ОПЗЖ, чи просто будуть, ну, їх просто порішають. Але у нас суспільство грається, в нашому суспільстві дуже довго розповідали, що ми тупе бидло, що ми агресивні бики, і що нам треба бути інтелігентами, цивілізованими, городськими. А інтелігенти, цивілізовані, городські не ведуть себе як бидло. А справа в тому, що часи зараз змінюються, і будь-який емоційний прояв агресії раніше тебе приписував до провінційного жлоба, то зараз це вже абсолютно похер. Зараз це вже не має значення. Зараз те, що ти приїхав із села, це вже, ну, нічого не значить. Те, що ти там грамотно не вмієш розмовляти, це вже теж нічого не значить. Немає такої, такого розділення, такого великого конфлікту. Немає людей, які невротично, дуже сильно, аж хочуть вилізти зі шкіри, щоб всім довести, що я ні говно, я ні жлоб. Немає. Суспільство одужує. Суспільство стає здоровим. Значить, як наслідок, їхня діяльність стає все більш і більш для них небезпечною. Тому що люди вже не бояться, що їм скажуть, ой, ти там от проявив себе як жлоб, як дикий бик. Ну от сказали мені, що я, там скажуть мені, що я дикий бик. От знаєш, ще такі фрази, боже мой, ну ти ж з порядочної сім'ї, у тебе таке хороше образування, разві так ведуть себе, ти ж що, какой-то от бик. Да, раніше це була аргументація. Сьогодні, слухай, ну, сьогодні, по-моєму, ти такий, ти що, какой-то бик, і от коли ти почув оцей весь набор, ти такий, да, я бик, я краще буду биком. І тому про цивілізовану країну, я краще буду реагувати. Да, про цивілізовану країну, про цивілізовані країни скажу. В цивілізованій країні просто не було існувати, ну, от просто ці люди не існували. І все. Чи якщо б вони виникнули, вони потворили свою якусь державу, вдались до сепаратизму і так далі. Але що ми бачимо? Ми бачимо, що люди, які живуть в Донецьку і Луганську, то там у них сепаратистів навіть нема. От це парадокс, що ми досить довгий час називали Луганськ і Донецьк сепаратистами, але там нема сепаратистів. Я казав, я їх називав сепаратистами, але там сепаратистів немає. Там є колаборанти, там є амьоби, там є шлюхи, там є українці. Ні, я маю на увазі шлюхи в смислі амьоби, які, типу, хто заплатить за того, вони готові і за тих стріляти. І, звісно, річ, там є багато людей, які сидять і чекають, підпільно чекають, підпільно борються, є які підпільно чекають і так далі. Але я просто про інше хочу сказати. Братіся, у нас навіть люди, які голосують за ОПЗЖ, які їх підтримують, у них яєць навіть немає.
щоб створити свої власні держави. Вони на підсосі у Росії. Оце Донець, Луганськ, вони утворились не для того, щоб мати свою державу. Ну, вони утворились для того, щоб, типу, я буду сосати Росію. Ну, так там і Росія зараз, туди ж підсувалася. Там зараз, ну, вони ж люди, ну, скажімо так, там була дуже популярна риторика, і Зеленський її дуже сильно озвучив, що Україна – це проститутка. Колись, коли Зеленський був долбойовим. До президентства, так? Ну, не те, що він зараз змінився, але, ну, коротше, суть в тому, що у них, у людей певного регіону була дуже оця, існувала оця ідея, що Україна проститутка, тому що це йшло в російських медіа. Вони активно дивляться російськомовні канали, російськомовні канали, російські канали розповідають про Україну як шлюху. Але справа в тому, що ці люди, оцей регіон опинився в дуже, дуже цікавій ситуації, тому що вони досить довгий час казали: «Та я, та ви без нас, та Донбас кормить всю Україну». І вони були, як скажемо так, оця, ну, давай так, якщо вони люблять риторику жінки використовувати. Давай. Ні, давай не будемо про. Ні, вони, ну, вони ж використовували, що Україна там на жінка. Ну, да, на підсосі у Росії, що Україна це жінка, яка була одружена за Росією, і от вона зараз там, типу, пішла, і Америка там динаміт, то динаміт. То зараз у людей того регіону трапилась така ситуація. Висновок, до якого вони приходять, вони ж як? Вони типа: «Та, ці всі жлоби українці, ми вообще більш розвиті, ми Восток, ми всіх кормимо» і так далі. І вони такі: «Український язик учить, та пошли ви всі нахуй, да, типа, ми вообще самі круті». І вони такі раз і пішли там до Росії. Росія спустила їм в рот один раз і сказала: «Та все, іди нахуй». А вони ж так, типа, сказали Україні: «Все, ти хуйовий муж, ти мало денег даєш, і вообще, ти мені должен денег, і вообще, пішов ти нахуй, я знайшла себе крутого чувака на Лексусі». Чувак на Лексусі сказав: «Да, приходи, будеш моєю любимою», і так далі. Вона зайшла в Лексус, сіла, взяла, глотнула, і їй сказали: «Так, виходи нахуй». І вона так сидить, от вийшла із Лексуса і стоїть. І тепер їм, ну от, там от існує ця тема, як тепер прийти назад до чоловіка і сказати: «Пусти назад в сім'ю, правда, отак по губі стікає». Ну, і всі ці люди, я нагадаю. Ні, не всі ці люди. Ні. Я кажу про ментальність, яка там утворюється. Я тобі кажу про ту ментальність, яку там утворили, і частково ті люди є носієм тієї ментальності, що Україна проститутка, і гикала дуже класно над жартами Зеленського. Ви тут питаєте, до речі, що я записую, а я записую нашу українську ідентичність, те, що говорить Андрій, за ним занотово, бо у нас кипить робота в цьому процесі. Я повернуся до наших каналу «Їхній», який дуже активно анонсує вибухи з участю їхніх журналістів. І я хочу сказати, що, ну, вони не дарма анонсують, тому що якщо ті люди, що знаходяться в кадрі каналу «Їхній», не розуміють, що вся їхня діяльність – це прояв високої суїцидальної наклонності, то, ну, я не знаю, як їм це пояснити. Ну, от, типу, от ведуча, наприклад, вона зачитує це опитування чергове, яке є абсолютною такою продажем, типа, зневаги до України. Як вона вважає, що вона потім може нормально ходити вулицями України, і їй ніхто нічого не скаже з цього приводу? Україна для Європейського Союзу – це бідний родич, це сировинний придаток або важіль впливу на Росію. Визначайтесь так само, беріть участь безкоштовно в нашому голосуванні. Значить, бідний родич, сировинний придаток або важіль впливу. Я так вважаю, через деякий час вони будуть казати: «Голосуйте, голосуйте, дуже важливе голосування. Україна для Європи. Бідний родич – перший варіант. Другий варіант – дуже бідний родич. І третій варіант – дуже-дуже-дуже бідний родич. Вибирайте! Типа, вибір! Круто, ви дали офігенний вибір. А можна дізнатися, а в чому полярність?»
цього вибору. Полярність між бідний родич і важіль впливу на Росії, тобто суб'єктності тут нема. В їхньому ніякої. Опитуванні вони взагалі не заклали ніякої суб'єктності. Ну і от журналістка, яка це зачитала, я б на вашому місці, після слів про те, що чекайте вибухів з участю наших журналістів, я б напряглась. Тому що ви, в принципі, щодня дратуючи людей максимально своїми оцими опитуваннями, маніпуляціями, розповідями про безнаказаність. Зараз ми перейдемо до Максимки Назарова, це під час теж, він теж, от він щодня демонструє високу суїцидальну схильність, цитуючи слова видатних Сніжан Єгорових.